Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Командувач Військово-морських сил Збройних сил України Олексій Нейшпапа висловив бажання прийняти два британські військові кораблі, які може списати королівський флот Британії. Велика Британія вирішила вивести з експлуатації фрегати HMS Аргел та HMS Westminster через нестачу моряків, які забезпечують їхню експлуатацію. HMS Уестминстер, до речі. Нещодавно пройшов капітальний ремонт. Нині папа наголосив, що для військово-морських сил важливі бойові кораблі, оскільки вони є основою морського флоту. Тому, якщо буде ухвалено рішення щодо передачі двох фрегатів українським військово-морським силам, це буде сприйнято з задоволенням. Проте варто зауважити, що навіть якщо Британія передасть ці кораблі, Україна не зможе їх отримати до закінчення війни через закриття Туреччиною проток Босфор і Дарданелли для військових кораблів Росії та України згідно з 19 статтею Конвенції Монтре.